Вітаю! В цьому відео ми роздивимось тріщини на місяці. У цьому відео ви побачите захоплюючі зйомки, отримані японським космічним апаратом Kaguya Selena. Спочатку відповім на поширені питання, які мені часто пишуть, а потім розповім деталі місії цього космічного апарата. Щоб розглянути найдрібніші цікаві деталі рельєфу на місяці, обов'язково розгорніть відео на весь екран і вибирайте в налаштуваннях плеєра максимальну якість зображення. Чи є на місяці велика тріщина, яка може бути доказом розколу місяця в минулому на дві частини? Для тих, хто не розуміє, про що йдеться мова, нагадаю. У Корані, центральному релігійному тексту ісламу, який мусульмани вважають откровенням від Бога, з цього приводу сказано: «Наблизився час і розколовся місяць. Жителі Мекки попросили у пророка, нехай благословить його Аллах і покаже їм чудо. І він показав чудо, як розколовся місяць. Люди побачили дві половинки місяця, одна з яких була видна з одного боку гори, а друга з іншого». Це коротка цитата. Сьогодні багатьох цікавить це питання. На моєму каналі ви можете побачити мої зйомки місяця через телескоп, на яких видно тріщини на місяці. Але вони у різних місцях супутника. В цьому відео ви побачите зйомки, які були зроблені космічним апаратом з відстані близько 100 км від поверхні місяця. Можна побачити багато тріщин, розломів, провалів у порожнини під поверхнею. Але тріщини через всю поверхню місяця я не спостерігаю. У цих зйомках ми побачимо місяць ще детальніше, ніж в телескоп з Землі. Космічний апарат загальною масою майже 3 тонни був створений спільно Інститутом космонавтики та аеронавтики та Національним агентством з дослідження космосу, які пізніше об'єдналися у Японське агентство аерокосмічних досліджень. Апарат був запущений 14 вересня 2007 року, а припинив існування 10 червня 2009 року, коли апарат врізався в поверхню місяця на його видимому боці. Космічний зонд зібрав дуже докладні дані про поверхню місяця, топографія, склад ґрунту, а також про навколишнє середовище нашого супутника. Назва апарату утворена від скорочення англійських слів Selenological and Engineering Explorer, тобто селенологічний та технологічний дослідницький апарат. Селена була богинею місяця у грецькій міфології. А друге ім'я апарату – Кагуя – за традицією було обрано громадськістю. Кагуя – ім'я місячної принцеси зі старовинного японського народного оповідання. На станції було змонтовано 15 наукових інструментів. Науковими завданнями польоту були вивчення походження місяця та його геологічної еволюції, отримання даних про поверхню місяця і виконання радіоекспериментів на орбіті. Наукова програма зонду Кагуя дала можливість скласти нову топографічну карту місяця. Ці докладні дані були надані для створення Google Moon 3D. За допомогою допоміжного супутника Окіна вдалося скласти карту розподілу сил тяжіння на зворотному боці місяця. Також отримані дані допомогли вивчити вулканічну активність місяця в минулому. У центральних вершинах великих ударних кратерів були виявлені виходи магматичних гірських порід – анортезитів. У районі холмів Маріуса зонд відкрив отвір у поверхні місяця, що, ймовірно, веде до лавової трубки. Зонд Кагуя став першим апаратом, який заглянув на дно кратера Шеклтона
де може знаходитись водяний лід. Підтверджено розподіл калію, урану, торію на поверхні місяця. Для того, щоб ми мали можливість обговорювати побачене, я вказую в лівому верхньому кутку порядковий номер відеофайлу і частину його оригінальної назви, що включає дату і час зйомки. В описі відео є лінк на джерело цих кадрів. Повернемося до теми про тріщини і розломи. Астрофізики припускають, що винною в їх утворенні є наша планета, а точніше її гравітаційне поле. Гравітаційна взаємодія Землі і Місяця породжує припливи та відливи не тільки в морях та океанах Землі, а й призводить до геологічних процесів в надрах супутниці нашої планети. Її поверхня розколюється. Є на поверхні місяця так звані уступи, своєрідні складки гірських порід, що виникли в результаті зміщення пластів порід один відносно одного. Раніше геологи вважали, що уступи виникли в далекому минулому місяця в результаті стиснення його надр, що сталося після охолодження порід в надрах. Якби це було так, то всі уступи виглядали б вкрай дивними. Вченим вдалося знайти вкрай молоді уступи, вік яких не перевищує 50 мільйонів років, а також показати, що всі вони спрямовані в один бік. Причиною їх появи можуть бути приливні сили, що породжуються гравітаційною взаємодією Землі і Місяця. Тяжіння Землі змушує надра Місяця розтягуватися і стискатися. Тобто Земля досі є своєрідним космічним скульптором, що змінює форму Місяця. В описі під відео я також залишу детальну інформацію про камери цього космічного апарату. Цю технічну інформацію скопіюю англійською мовою, щоб не було помилок перекладу на різні мови. Бо опис під відео перекладається на моєму каналі на YouTube різними мовами. За бажанням ви можете перекласти цю частину технічної інформації. Якщо вам було цікавим це відео, тисніть лайк і пишіть у коментарях.
я розумітиму, що є сенс продовжувати роботу над обробкою супутникових знімків. Дивіться відео на каналі, підписуйтесь на нові. Всім удачі та мирного неба!